Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні, ну, очевидно, яка тема для розмови. Напевно, це тема для розмови всієї земної кулі на найближчі кілька тижнів, щонайменше, коли ми, ну, скажімо так, на найближчі кілька тижнів, коли ми будемо осягати, що сталося, і думати, чого нам очікувати. А потім воно почне відбуватися, і тоді вже говорити буде пізно. Треба буде кудись тікати. Але куди, друзі? Тому що останню ракету на Марс буде запускати Ілон Маск. Так що, да. Якщо ви думали про те, як виглядає п'ята точка, то це вона. Десь приблизно так. Ладно, не буду вас грузити своїм оптимізмом, як завжди. А зараз представлю свого гостя, якого ви теж прекрасно знаєте. Я думаю, бо він уже неодноразово з'являвся в наших ефірах. Зі своїми достатньо серйозними аналітичними викладками, поза як він і є аналітик, журналіст, публіцист, науковець, історик в іншому житті, так би мовити. І все це про пана Єгора Брайляна. Привіт, друже. Привіт, друже Богдан. Дякую, що знайшов можливість і час поспілкуватися. От ми з Єгором взагалі думали спочатку поговорити про російську дезінформацію в США, але тут сталася несподіванка, і як би Трамп став президентом, тому я навіть не знаю, що почати. Ну, давай, да, якби... Не вийти на самих себе. Ну, тип того, да. Ну, якщо без жартів, то давай спробуємо проаналізувати, точніше, ти проаналізуй, будь ласка, враховуючи, що ти цим займаєшся, з твоєї точки зору. Бо про це говорилось дуже багато, про участь Росії у виборах, участь Китаю у виборах, що ай-яй-яй, ой-ой-ой і так далі. Наскільки дійсно були великими ці російські якісь дезінформаційні впливи, тому що, от виправ мене, будь ласка, але із того, що бачу я, з того, що я читаю, з того, що якби перед моїми очима і на мій хлопський розум, я би сказав, що вплив їх був не настільки, м'яко кажучи, великим, як може, наприклад, в 20-му році іде. І навіть не через те, що вони не пробували, а через те, що, умовно кажучи, американці і так були максимально заглиблені в свою боротьбу. І, чесно кажучи, те, як наскільки приголомшливо, беззаперечно виграв Дональд Трамп, ну це свідчить про те, що це все-таки, напевно, вибір американців. І як правильно, от єдине скажу, от і передаю тобі слово, Михайло Гончар, я думаю, не безвідомий тобі. Мені от найбільше сподобався його коментар, чому Трамп виграв. Він написав дуже просто, тому що Америка просто не захотіла четвертого строку Обами. І мені здається, що це прям давай, тобі слово розказую, особливо враховуючи твою статтю, яка нещодавно на Детекторі Медіа вийшла. Тут правді дуже цікаво. Прошу. Я думаю, що нинішні вибори президентські в США, вони показали, що в країні є системна криза, політична, соціально-економічна, культурна, ціннісна. І це було таке протестне голосування проти ліволіберального порядку денного, який хотіли впровадити демократи. І тому тепер, знаєш, як прості люди проголосували за Трампа. Але я думаю, що багато тих питань, щодо яких є розкол і поляризація в американському суспільстві, це аборти, податки, нелегальна імміграція, кредити для студентів, ну багато різних тем, вони все одно підсилювалися ці поділи росіянами, бо згідно різних досліджень, в тому числі американських аналітичних центрів, 90% того контенту, який був з маніпулятивними інформаціями, його створювали локальні американські медіа. Тобто росіяни нічого не придумували, вони просто маніпулювали тією інформацією, яка є. І я думаю, що ці всі проблеми, які є, що людина не може отримати нормальну медичну страховку, що людині немає за що платити за навчання, там деякі студенти в США навіть живуть на вулиці, там в таких, знаєш, вагончиках, в яких колись подорожували країною в тих фільмах голівудських. Питання високих цін в супермаркетах. І зрозуміло, що люди невдоволені. І Трамп сказав їм: друзі, я все полагоджу. I will fix it, man. Кстати, шикарний лозунг, чесно. Я взагалі хочу зняти капелюха. Просто геніальні лозунги. Я порішаю. Я б ще навіть так, знаєш, я порішаю.
І Віктор Федорович одразу представляється. Почую кожного. Ну, блін, окей. Ну. Євген Глібовицький вже порівняв вибори нинішні 24-го року з президентськими виборами в Україні 10-го року. І хоча я ще не був в Сполучених Штатах Америки, але те, що я знаю від своїх американських друзів, що там дійсно є нерівність, і що люди відчувають це, і що людям, коли до них ставляться як до іншого сорту, то вони відповідно і будуть реагувати. І що там дійсно є багато проблем, і що ті ж самі нелегальні мігранти з Латинської Америки, які приїздять, де вони будуть працювати? Ну, вони підуть працювати там, не знаю, офіціантами на якісь низькооплачувані роботи. Якщо людина хоче отримати нормальну роботу, то вона має отримати як мінімум вищу освіту. А це треба платити за це все, а грошей немає. І тому якби людей цікавлять ці всі такі побутові повсякденні речі. І демократи, вони казали, ну давайте ми будемо розбудовувати альтернативну енергетику. І США є одним із лідерів по експорту якраз скрапленого газу, LNG-термінали американські є в Європі і по всьому світу. І в цьому плані якраз для Америки дуже важливо вибити росіян з енергетичного ринку, і в цьому плані можуть допомогти саудити, до речі, але з ними є нюанси і багато. І тому якби багато проблем накопичилося за ці роки, і люди просто сказали, ні, ми не хочемо демократів, ми не хочемо четвертого Обаму. І між іншим, Obamacare, тобто та медична страховка, яка би мала бути такою універсальною для всіх верств населення, воно не спрацювало. І тому те, що там Обама хвалився в передвиборчій кампанії, що Трамп у 17-му році казав, що в нього все круто з економікою, тому що це була моя економіка. Але ж Обама починав з фінансової світової економічної кризи 2008-2009 років. І тому якби тоді щось було полагоджено. І тому якби оці всі соціально-економічні проблеми, вони наклалися на багато інших нюансів. І оцей ізоляціонізм Трампа, він просто йде як вуха, і люди думають, а навіщо нам взагалі там ця Україна, Ізраїль, Тайвань? У нас багато своїх проблем. У нас тут безробіття, у нас тут високі ціни на продукти. Навіщо нам кормити ще когось? І частина людей має такі думки, і я думаю, що якраз Трамп переміг, тому що людей просто дістала ця ситуація. От все-таки дивися, дуже цікаво, окей, про Росію понятно, ну просто от дивись, умовно кажучи, ясно, на що ставив Путін. До речі, я дуже радий, що, судячи з усього, ніякого хаосу в Америці не відбудеться, і це, напевно, єдина точно гарна новина, яку Україна може винести з цих виборів. Тому що, більш за все, російські тварі би хотіли, щоб повторилося 6 січня 2021 року, бажано в максимально, там, не знаю, десятикратному масштабі, а якщо там ще якісь громадянські заворушення відбудеться, ну, взагалі, ну, ідеальненько, то, що доктор прописав. Ну, ні, цього не буде, адже вже в перший же день ми бачили і сама кандидатка, яка програла, і президент Байден, всі позвонили Трампу, ля-ля та паля. Сам Трамп, до речі, поки що на диво не агресує ні на Камалу Харріс, ні на Байдена, хоча там американські медіа вже по повній програмі накидують говна на вентилятори, розписують, що, значить, у Дональда Батьковича є два списочка, типа, як в тому анекдоті, люди, які мені в душу сьогодні і завжди. Кому збирається страшно помститься. Володимир Олександрович, я думаю, в цьому списку є. Ну, то вже діло 10-те, але ну, я жарти жартами, друзі, але взагалі-то вчора дійсно, чи Washington Post, чи там Wall Street Journal, я вже не пам'ятаю, чи політику, хто. Ну, хто-то там, коротше, з цих любителів понакидувати, опублікувало, що, значить, от є списочок людей, яких Дональд Трамп хоче, значить, прям тільки що не зубами глотку перегризти, і там, значить, в тому числі ці названі мною прізвища. Ну, менше з тим.
Тут мені цікаво інше. А як от, що ти бачив, до речі, з точки зору китайської пропаганди, іранської, до речі, чому? Тому що я пам'ятаю дуже багато статей про 2020 рік, що от якраз тоді тільки лінивий з умовних там всяких там автократій не потоптався в американському інтернеті і не пробував якось повпливати на вибір американського реднека. Ну, в результаті, до речі, так це нічого не дало, а тут, коли по ідеї менше, тут американці самі собрались і сказали, а фіг вам, більше Обаму ми не хотім. Ну, от дуже цікаво от саме з цієї точки зору, що ти можеш розповісти. Щодо китайської пропаганди, то вона є, зрозуміла річ, антизахідною. Її дуже багато є у Твіттері і в Тіктоці. І в США були розмови про те, щоб заборонити Тікток. Але поки що цього не зроблено. І китайці, вони подають які наративи, що Україна – це маріонетка США, що те, що роблять США, це тільки починають війни по всьому світу. Я бачив багато там подібних карикатур, які були в Твіттері антиамериканського спрямування. І Китайська Народна Республіка в цьому плані, вона працює з діджитал дуже активно, тобто зрозуміло, що в Китаї є там офіційна пропаганда, це газета «Жіньмінь Жібао», але, як мені сказала нещодавно одна китаянка, яка живе в Штатах, до речі, вона з Сіньцзян-Уйгурського автономного округу родом, вона мені сказала, що, Ігор, ніхто цю всю офіційну пропаганду не читає, в неї не вірить, ті люди, які живуть саме в Китаї. Але в будь-якому разі і Китай, і Росія, і Іран, вони зробили таку ставку на поширення пропаганди за кордоном. Ну, в Росії це було там Russia Today, Sputnik. Іран, що по Ірану? Ну, по Ірану це приниження американців в Суецькому каналі, це через хуситів. Я пам'ятаю, там влітку були твіти, пов'язані з тим, що зник з радарів американський авіаносець, і що там нібито його захопили хусити. І це все нагнітається, така антиамериканська істерія на Близькому Сході. І щодо кандидатів, в них просто є такий загальний наратив, що Америка – це погано. І для них, і для Китаю, і для Ірану, і для Росії, для них що Трамп, що Харріс – в будь-якому разі вороги. Можливо, для Росії Трамп – це такий, типу, свій авторитарний хлопець, якого можна поважати за його позицію, але в будь-якому разі і те, що там США допомагають Україні, це якраз формує таку їхню антиамериканську, антизахідну пропаганду. І плюс щодо Тіктоку важливий момент, що Канада хоче заборонити Тікток, і там дуже багато якраз китайської пропаганди, дуже багато, і через китайських студентів, ну багато там є проблем. І подивимось, наскільки це все буде можливо, тому що так як Ілон Маск підтримує Трампа, то навряд чи ми отримаємо як це, певний контроль за мережею X, колишній Twitter, бо Ілон Маск не захоче, щоб хтось контролював його соціальну мережу. Якось так, бо насправді пропаганда в чому полягає і російська, і так само китайська, і іранська, щоб посилити недовіру до США як країни. І щоб і російська в цьому плані, вона працює, щоб люди між собою не довіряли один одному, і щоб у них була недовіра до інституцій. Що таке інституції в США? Це школи, лікарні, урядові установи, суди. І що люди бачать, що от нічого воно не працює, тому все погано. Тому от треба проголосувати за Трампа. Було цікаве дослідження, до речі, щодо якраз поєднання російської, китайської і іранської пропаганди, аналізувалися німецький фонд Маршалла.
Альянс за убезпечення демократії, про якраз що писала пропаганда про замах на Трампа у липні цього року. Ось оце аналізували американські аналітики, але я би сказав, що в порівнянні з 16-м роком зараз, можливо, росіяни працюють більш непомітно. Але насправді ми не все знаємо навіть про 16-й рік. Тобто те, що було, те, що накопали, звіт Мюллера в 19-му році опублікований. Там ще багато є невідомих, щоб вивчати, яким саме чином Трамп став президентом у 16-му році. Ну, яким чином він став у 16-му? Ти маєш на увазі, що там якісь можуть бути підозри щодо тодішнього втручання Китаю там чи ще когось, а я думаю, що просто американці не хотіли бачити президентом Хіларі Клінтон. От і все. Це треба теж розуміти. Маю на увазі більші деталі щодо російського впливу саме. А, російського. Ну, може бути. Це так однозначно. Просто мені от з іншого боку здається, що вони з певного моменту стали ставити ставку виключно, ну вони в принципі завжди це робили, на хаосизацію. Тобто це ж не Радянський Союз, який умовно мав свою версію якусь світобудови, я би так сказав, да? І до речі, чим насправді Радянський Союз був небезпечний, тому що це була яка-не-яка, ну яка, це була альтернатива Сполученим Штатам Америки, яка мала величезну свою СЕВ, зону економічної взаємопомощі, яке мало гігантські ВВП. Варшавський договір. Варшавський договір, так, військову свою організацію, яка мала велетенську, яка мала яку-не-яку, але замкнену економічну систему. І головне, яка мала свою і дуже привабливу для поколінь західних лівих інтелектуалів ідею, яка дійсно приваблювала. Тому що, вибачте, будь ласка, але Кембриджська п'ятірка працювала не за гроші. Вона працювала, тому що вона вірила в грьобаний комунізм. Ну, бо, вибачте, я думаю, таких людей неможливо прибавити якимось баблом. Особливо тим, ким вони були. Вони були слівками британського суспільства, займали найвищі посади. Ну, Єгор краще мене знає, бо він британіст. Але ці люди дійсно не за страх, а за совість. Ну, хоча, чесно скажу, от мені дуже в цьому серіалі, здається, BBC-шному якось сняли, дуже добре, мені здається, з приводу цих ребят, показано один момент, що британське суспільство, може би, і пробачило їх роботу і співпрацю з радянськими спецслужбами до 45-го року. Мовляв, ну вони ж з нацизмом боролися, а тоді, коли вони починали, так там і король в Англії такий був, що взагалі з Гітлером падьосним долбілся. Було таке, друзі, да? От. Але ж потім, після 45-го року, коли ці люди, вибачте, допомогли Радянському Союзу отримати ядерну бомбу, це вже зовсім інша історія. Так от, повертаючись до нинішньої Росії, от як тобі здається, наскільки їм і досі, тобто дивись, мені здається, що пік такої успішної російської пропаганди, це був 2020-2021 рік, потім був 2022 рік, потім у них все одно, вони зараз намагаються повертатися, але чи виходить у них знову достукуватись до сердець на Заході? Тобто, ну, хаос кидати вони можуть. Да, вони можуть використовувати якісь інфоприводи, які там виникають, щоб там поляризацію суспільства збільшувати. Але чи можуть вони якусь свою саме адженду нав'язувати? Ти, я думаю, розумієш, про що я кажу. Знаєш, от саме от якісь меседжі просувати, а не просто по принципу, о, тут полихає, ну, ми туди бензинчику ще пліснемо. Це вони вміють, дійсно. От тут мені цікаво, твоя експертна точка зору. Богдане, вони поширюють меседжі. Вони поширюють меседжі, що Україна це неонацисти, що НАТО спровокувало війну. Просто вони це роблять не прямим чином. Вони це роблять через науковців, через журналістів, через аналітиків. Згадай ті ж самі протести, які були у Великій Британії в серпні цього року. Тобто росіяни, вони дуже чудово знають, чим живуть суспільства на Заході. І вони це маніпулюють цим. І наше якраз основне завдання полягає в тому, щоб пояснювати нашим західним друзям і партнерам, що, як і чому роблять росіяни в їхніх країнах. Бо ну, іншого виходу, окрім як такого, знаєш, чесного діалогу, я не бачу. Бо росіяни хочуть посилити недовіру і так само. Ну, тобто, в росіян є чіткі там меседж-бокси щодо кожної з країн. І там, не знаю, наратив про
мир, що в Україні має бути мир, а українці проти переговорів. Це дуже круто працює там, наприклад, в Італії, де є впливовою католицька церква, там Папа Римський. Можливо, і інші наративи працюють там в США, чи в Британії, чи в Канаді. Тобто це залежить від кожної з країн. Питання успішності пропаганди залежить від того, наскільки можна, наскільки є цей когнітивний вплив. Це не просто про інформацію, а про мізки людей, що яким чином люди свідомо думають чи несвідомо. І я думаю, що росіяни в чомусь успішні, а в чомусь не успішні. Тобто інформаційна боротьба – це щоденний вибір, там, чому ти будеш більше довіряти. Ти будеш довіряти якомусь посту в Твіттері, чи ти будеш довіряти матеріалу в детектор медіа, наприклад, де вся інформація є перевірена, і декілька редакторів перечитали цей текст перед його публікацією. І я коли питав щодо коментаря в цій Сара Оутс, вона професорка, вона написала книгу про співавторстві про російську пропаганду і американські новини. І вона якраз мені зазначила, що є досить низький рівень фаховий в американських журналістів. Вона навела приклад щодо НАТО, що багато американських журналістів пишуть, повторюють цей наратив російської пропаганди, що це НАТО спровокувало війну, що не треба було провокувати Путіна, що в Путіна є свої там нібито легітимні інтереси в Україні безпекові, тому якби це не територія НАТО, Україна. І це так само актуальне питання, в принципі, для України щодо міжнародної журналістики. І тому тут якби треба все вирішувати комплексно. І пропаганда є лише частиною гібридної війни, де є так само там робота розвідки, де є там економічний тиск, де є лобісти. Ось, наприклад, нещодавно була новина, що росіянка очолила відділення Росії і Кавказу в Міжнародному валютному фонді. Татарка, я забув її прізвище. І розумієш, що ну, от санкції не працюють, і на Заході всі стурбовані. І якимось чином пояснити їм, що треба це все якось уже змінювати і працювати системно, ну, вони кажуть, що... То що ж вони кажуть, пане Єгоре? І потім вони кажуть, що ну, треба працювати з медіаграмотністю. Я взагалі, знаєш, окрема історія про медіаграмотність. Я думаю, ми зараз в другій половині поговоримо про це, бо, на мій погляд, західний світ... І ми, в першу чергу, самі, бо як би, хрін би собі з тим західним світом, ми самі маємо деякі висновки робити, бо ну, хочеться людям придумувати собі замість реальних ворогів 200 гендерів, не розуміючи, що ворог, насправді, він нікуди не дівся. Це та сама Росія, це той самий Китай, це реальний тоталітаризм. Якщо ви закриваєте очі і не дивитесь вгору, і намагаєтесь придумати собі іншого ворога, то той реальний він нікуди не дівся. Він просто використає тему 200 гендерів, щоб розламати тебе зсередини. Що відбувається прямо зараз. Ну, ми не будемо смотреть вверх і будемо розказувати, що давайте ми примиримося. Ну, менше з тим. Я просто, от, в принципі, це добре, що ти цю тему про медіаграмотність затіяв. Я думаю, що ми якраз про це зараз і подискутуємо обов'язково. То, а враховуючи, що нинішня вся стратегія боротьби з дезінформацією, м'яко кажучи, не робить, бо ми дуже добре бачимо, що кількість долбодятлов, на жаль, колись ми там на зарі інтернету мріяли про те, що, мовляв, от тепер у нас вільний доступ до будь-яких знань, люди будуть читати розумне, люди будуть заходити хоча б на Вікіпедію там, чи кудись там заходити. Ні хрена! Люди дивляться порнуху, долбодятлов, про те, що Путін уже умер, і ще вони люблять дивитися якесь гівно, де їм розказують про те, ну, про все, бо те, що, от, чого нема, але те, що їм можна втюхати. То що з цим робить? От твоя точка зору, враховуючи те, наскільки це загрозливим стає, враховуючи, що соцмережі є у кожного дебіла. І, що саме характерне, розумні люди себе якось обмежують, а от дебіли в цих соцмережах тупо розчиняються. А в мене рецепт наступний, що ми маємо просто більше спілкуватися тет-а-тет, ніж онлайн. І
2 роки ковіду і вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення, вони вплинули на те, що ми просто прилипли до смартфонів і ми відвикли спілкуватися особисто. Я думаю, що якщо буде більше особисто спілкування між людьми, будуть багато різних таких офлайн подій, то це буде сприяти тому, що люди будуть об'єднуватися. Тобто я бачу вихід в цьому, що треба більше вивчати Російську Федерацію і, в принципі, зараз, так як я почав працювати в НАУ як доцент, то я хотів би більше вивчати зовнішню політику Російської Федерації, як це впливає, як Росія зараз бачить світ, тому що це питання національної безпеки України. І коли ми будемо там краще розуміти, чим є насправді Росія, то тоді люди будуть включатися і розуміти, що так, воно так є. Те, що я бачу, наприклад, по студентам, то студенти зависають в Телеграмі, в Інстаграмі, і важко якось їм пояснювати, чому Телеграм – це зло. Зараз, ясно, українські університети, зокрема, це мова йде і про НАУ, і про католицькі університети, і про університет Шевченка, вони на офіційному рівні заборонили користування Телеграмом на службових девайсах, і так само, якщо ви знаходитеся і підключаєтеся до Wi-Fi на території університету, ви не зможете зайти в Телеграм. Це, в принципі, щось, і це ми маємо завдяки РНБО, але цього, ясна річ, недостатньо. І я думаю, що якраз треба пропрацьовувати комунікацію з різними групами населення. Тобто зрозуміло, що уряд не зможе спілкуватися там, не знаю, з молоддю і з там, не знаю, фермерами однаково. І тому якби нам треба різне бачення того, як, що і кому розповідати. І лише так, на мою думку, воно буде працювати. Ми маємо виходити на аудиторії не лише тих людей, які так нас чудово розуміють, і які знають, навіщо там треба перевіряти інформацію, але і людей, які там, не знаю, скептичні, такі нейтральні. І тому якби ми виходимо на таку нейтральну аудиторію і їм пояснюємо, чому це треба робити. Бо це серйозна проблема, коли ми перенасичені інформацією і поки що ні в кого немає якогось такого універсального секрету, що треба робити. Я просто думаю, що має бути серйозна фахова підготовка журналістів. І від фахової підготовки журналістів залежить багато що. Тому що якщо журналіст буде розповідати там про шамана, який ось-ось скине Путіна, і що трампісти – це ті ж самі декабристи, які хотіли скинути Олександра І, і люди будуть слухати подібну маячню, то ну, нічого не зміниться. Я тебе хочу розчарувати. Ну, дивись. А хто тобі сказав, що люди слухають журналістів? Це по-перше. І люди слухають традиційні медіа. Причому ти от сказав про Україну. Да ладно, фіг з ним. Ми не така велика країна. Окей, є вон Сполучені Штати Америки, Європа. Ну, я не беру Китай і так далі. Я беру ті країни, які більш-менш. Британія теж сама. Ну, Британія. Хто тобі подобається? Франція, Німеччина, пофіг. Європейські країни. Так от, я до чого веду. Ну, як би, проблема-то в чому полягає? Соцмережі набагато виграють завжди у медіа, бо медіа, вони змушені бути більш повільними, вони обмежені якимись регулюваннями, у них є якісь правила, етика, там, репутація, і багато чого ще решта. А соцмережі не обмежені нічим. Плюс є Ілон Маск, Ко, там, ребятки, які, в принципі... Дуров. Дурова якраз простіше за яйця взяти, як виявилося, а от Ілона Маска фактично вже тепер я не знаю, хто там за що візьме і яким чином, чи він всіх візьме. Ну, тобто він там геніальний бізнесмен і все таке, ну він абсолютний нігіліст, тобто він не вірить, мені здається, ні в що, окрім власні якісь там новаторські ідеї, а все решта він сприймає просто як поле для бізнесу. І все.
Ну, от такий у нього підхід. Подобається це комусь, не подобається, ну, це реальність. До чого я веду? Просто от чомусь, мені здається, от ми досі там апелюємо до старих інститутів, які, от, значить, недопрацьовують. Журналісти недопрацьовують, експерти не такі. Так люди не хочуть нас слухати, в більш масті своїй. Тобто, дивись, я ж проводжу приклад себе. Я от людина, яка зробила кар'єру. Класичніші друковані пресі. Я майже 10 років відпрацював там в хорошому українському тижні, журналі друкованому. У мене там є статуетка «Честь професії», там якісь конкурси виграні. А в якийсь момент часу я зрозумів, що я пишу хороші умні матеріали, в яких все правильно, хороші коментарі. Мене там знають три бабушки знайомі, які читають цей же «Український тиждень». Тільки мої статті читають в інтернеті, по там 1500 людей, 2000 людей. А потім ти дивишся, ну, це ти ще не погано сказав про шамана Габишева какого-нибудь, там іще когось. А, ну, там, плоскоземельники, там, хто кого поймав, там іще. А там мільйони, ти такі. Ну, а потім появився ж феномен Ютуба, появились шарики, дубінські, там, от це все дерьмо. І ти такий сидиш, ну, дивишся. Не те, що чо я так не можу, ну, я так теж не можу, звісно, ну, думаєш, а що я буду в ці правила грати? І з іншого боку, з точки зору традиційної журналістики, я ж неправильний журналіст, я поганий. Тому хороші журналісти мене не люблять. Ну тому що я там не користуюсь кучами правил, в мене є своя точка зору, я просто чесно кажу те, що я думаю, а не думаю про стандарти ББЦ, що скаже комісія журналістської етики, що скаже Вася, Петя. Мені на що скаже Вася і Петя. Но проблема в тому, що ми програємо цьому валу дезінформації, тому що, знову ж таки, люди в масі своїй, вибачте, будь ласка, мене шановні слухачі і глядачі, але тупі. І вони не хочуть нічого знати. Їм це не цікаво. Вони накинуться на будь-яке лайно. І лайно підсунути завжди простіше. І яким би ти не був офігенно розумним журналістом, який закінчив 1000 курсів по медіаграмотності, ну ти програєш їм. Навіть якщо ти сам все будеш робити ідеально правильно, ти все одно програєш. І що от з цим робити, розумієш? А соцмережі, я закінчую свій дурний спіч, передаю тобі слово. Просто розумієш, у чому проблема? І багато хто цього не розуміє. В чому проблема соцмереж? Вони вперше дали, ілюзію впливу і прямий при цьому доступ до мізків фактично кожної людини на цьому долбаному земному шарі. І тепер будь-який мошенник, будь-який Ілон Маск, будь-який Трамп, будь-який хто угодно має прямий доступ прямо в мізки будь-кого, та ще й за допомогою всієї сучасної можливості впливати на все, на будь-які почуття. А ми кажемо, ну, журналісти мають. Да, ну, при чому тут журналісти? Ну, ми це не можемо зробити. Ми взагалі, як би, і не маємо цього робити. Ми просто описуємо події і все. Що? Що я ще маю зробити? З прапором бігати? Не дивіться в інтернеті. Ну, да, я вже бачу, як мене почують. Все, вибач, тобі слово, Єгоре, пробач. Бо просто тут ти мене прям зачепив про журналістів. От реально, бо я прям приклад цієї всієї історії. Прошу. Я просто думаю ось що. Що має бути поєднання створення якісного контенту, там, те, що робиш ти, те, що робить Марина, те, що роблю я, те, що робить Владлен, те, що робить інша, і багато інших крутих людей, разом з регуляторними діями відносно цих всіх проросійських ребят, бо ми не зможемо просто кількісно переважити російську пропаганду. Тобто мають бути чіткі заборони, щоб люди не мали доступу до тієї чи іншої інформації соцмереж. І це має бути поєднання одного і іншого. І я погоджуюся з всім, що ти сказав, Богдан, але знову ж таки я думаю, що це все прийде просто коли так буде більше якісного контенту. Коли ж не було там ютуб-каналу «Історія без міфів», наприклад. Але він уже є. І так само, я думаю, люди будуть... Ну, це інше питання, яким чином люди будуть орієнтуватися, довіряти там цьому історику чи не довіряти. Тобто це теж інше питання, хто це визначає. І так, я просто думаю, що
люди, які роблять якісний контент, вони мають об'єднуватися, і тоді люди будуть дізнаватися про це. Тобто я просто свідомий того, що ми можемо змінити цю ситуацію тільки якісним контентом. Нічим іншим ми не можемо змінити. Тобто соціальні мережі – це така сама платформа, як для поганих хлопців, так і для добрих хлопців. Це щоденний вибір людей, там, що читати і що дивитися. Щодо традиційної журналістики, ну, все одно ми так чи інакше пов'язані з соцмережами, і люди нас скоріше прочитають десь в соцмережі, чим зайдуть на сайт і прочитають текст. І все одно вони зайдуть на цей сайт через соціальну мережу. Понимаєш, в чому проблема, друже? А потім ти відкриваєш дослідження, от прям самі свіжі, які там хтось, здається, Інтерньюз робив, чи ще хтось, причому, окей, мені там приємно, мій Ютуб є, наприклад, в десятці найбільш відвідуваних Ютубів країни. Да, це дякую, спасибо, очень приємно. Но, можна себе, я ж кажу, от можна себе погладити по головці, сказати, ой-ой-ой, який я молодець. Но проблема в іншому. Проблема в тому, що 70% населення України бере інформацію і вважає її перевіреною з Телеграму, чувак. Ти розумієш, от об цей факт розбиваються будь-які розмови про... Тобто, розумієш, я от просто кожного разу, коли... Друзі, я вас закликаю, будьте розважливими в інтернеті, не тягніть до рота каку. Кстати, підписуйтесь на наш Телеграм-канал. І ти такий... Пацани, окей. Все, shut up and take my money. Все, ви купили, дезінформація зіти. Ну, тобто, розумієш, а проблема-то в тому, що у нас є держава, у нас є Зеленський і Ко, які просто, ну, з Телеграма не підуть і ляжуть смертю, і від того Телеграма не підуть, бо, вибач, ну, коли ми бачимо, що президент України має офіційну, як він це називає, офіційний канал в Телеграм. І так далі по списку всі-всі-всі. Ну, тобто, ми про що взагалі говоримо? Тобто, от як? От як? Розумієш, що проблема? Знаєш, от навіть якщо завтра заборонять офіційно Телеграм в Україні... Його не буде. Нічого не станеться. Да? Росіяни будуть вкладати ресурси, наприклад, в той самий TikTok, який є китайською соцмережею. І тут просто питання в тому, наскільки люди просто готові до того усвідомлювати, що вони споживають якийсь інформаційний непотріб. Єгор, можна я скажу? Ні, не готові. От зараз, якби тут сиділи якийсь там таксіст, там ще хтось, вони б сказали, що ти мені париш, дебіл? Нормальне тіло, ну, Телеграм, а що удобно? Все нормально. Все быстро, там, по-быренькому. А що ти мені на труху гониш? Нормальний канал? Ну, а що, нормально? А що мені твоє? От это твоє, от это трендел же тогда на 40 минут сотреть. Що ти мені париш? Какой нафиг нормально? А там ще удобно, можна рекламку. Между прочим, там і траву купить можна, якщо що. Мені все удобно. Іди ти на. Що ти мені тут розказуєш? Я не правду кажу, Ігор, не скаже? Правду, правду, Богдан. Я просто думаю, що ми маємо кожен там через своїх там друзів, знайомих, родичів пояснювати їм це. І це залежить так само від кожного з нас. Тобто ми не можемо, знаєш, так казати, ну так хай держава це зробить. Ось є, наприклад, пішов рух по університетах, да, що там студентам, викладачам, аспірантам, там їм не можна користуватися Телеграмом, якщо вони знаходяться в університеті. Хтось з них задасть собі питання. А чому є таке рішення? І тоді вони будуть це якось обговорювати. Я розумію, що проблема дуже серйозна. Але багато що залежить просто від кожного з нас. Наскільки ми будемо активними і пояснювати, чому це погано. Зрозуміло, що держава, ну, робить недостатньо для цього, але я думаю, що будуть якісь... зміни, я залишаюся оптимістом попри все, і в мене немає якоїсь конкретної відповіді, яким чином от людина може вижити в такому інформаційному перенасиченні, інформаційному хаосі. Тому що я, наприклад, особисто майже не читаю новини, майже не читаю медіа, тому що я пишу про це. І я там дізнаюся новини тільки коли там мені пише гостєвий редактор якогось телеканалу, що треба прокоментувати ту чи іншу тему. І, ну, якби треба
Це залежить від різних людей, як кажуть, від різних стейкхолдерів, що щось залежить від кожного з нас, що залежить від влади. І я все одно думаю, що рано чи пізно... Тобто це ж питання не суто в Телеграмі, це питання в тому, як людина до цього ставиться, чи буде людина щось споживати. Ну, люди люблять читати там про селебрітіс, там, хто з ким розлучився, ще щось таке. Ось про там тарологів. Ну, люди люблять конспірологічні теорії, такі ми ірраціональні істоти в чомусь. Ну, це безумовно, це 100%, що так воно, звісно, факт, що я вибачаюсь, але я не можу не процитувати великого художника, але ще більш великого драматурга Леся Подерев'янського, який давно дав визначення всьому тому, що відбувається в медіасфері. Люди люблять гівно і уродів. Краще не сказав ніхто. Я би, знаєш, на дверях кожної редакції повісив би такими великими золотими лідерами. Люди люблять гівно і уродів. Виходячи з цього, ви можете формувати свою редакційну політику. Тобто, що саме ви будете, яких саме уродів ви будете показувати, і скільки ви будете при цьому туди накидати гівна? О, я уявляю собі, нас там слухають зараз люди, які кажуть, боже, що він таке каже? Медіа ж має нести щось високе. Відкрийте, ну не буду я їх рекламувати, але реально, от коли ти відкриваєш YouTube український, і от саме цікаве, що найбільшу кількість лайна несуть наші довбані телеканали в YouTube. От ти коли бачиш ці заголовки клікбейтні, шок, срочно, ЗСУ прорвали фронт, Путін восстал із могили і вже готовиться убіжати в Африку. Вже прийнято рішення. И обязательно, так як же без цього, какого-то хорошего тварь русского, который что-то должен сказать, потому что тупой хохол должен хорошего русского смотреть. Срочно какая-нибудь очередная мразь, Ходорковский, Херковский что-то сказал. Давай кликай, чтоб пояскравіше картинка була, давай кликай, тупой хохол, кликай, давай. Я дуже сподіваюся, что зараз хоча б одна людина, яка це чує, крім матюків на мою адресу, ну, це я звик. Просто згадайте, як ви себе поводите в Ютубі. Це ж ви це дивитесь. Це ви їм даєте перегляди, а потім дивуєтесь, ой, почему так плохо жить? Тому що ви дебіли. Вибачте. Тому що ви дебіли. Ми підходимо до дуже цікавої такої великої теми, як вивчення Росії в Україні, бо насправді... В нас є люди, які можуть фахово пояснити, що відбувається в Росії, і про російську армію, і про російську зовнішню політику, і про російське суспільство, бо я так само казав там представникам різних каналів, що не треба запрошувати цих росіян до себе. Ну, вони мені сказали, що Єгор там це Ютуб там не нашого телеканалу, а це Ютуб там не... там якогось ведучого каналу чи ведучий. Це серйозна насправді проблема, тому що ось в нас чомусь в Україні не було такого, знаєш, критичного вивчення Росії. Тобто я пам'ятаю, як я був вчився на історичному Шевченка, і там у нас був предмет історії Росії. Ми там учили, там, хто за яким царем був, там, що там було, там, про декабристів учили, про зовнішню політику Російської імперії, там, про захоплення Кавказу, Центральної Азії. Але ми якось не сприймали Росію як загрозу, я думаю. І ці всі російські студії, вони просто не були такими системними і постійними, і нам зараз якраз дуже треба їх відновлювати і продавати нашу експертизу на Захід, так само, щоб люди в Ютубі дивилися українською там пояснення про Росію від українських експертів, люди, які вивчають ці теми. І воно тільки так буде працювати, тобто, ну, на жаль, люди це дивляться. Тобто, на жаль, люди дивляться росіян, це певною мірою такий постколоніальний стокгольмський синдром, що ми ж хочемо почути там від там большого брата, там, що він думає там про війну. Нас не має цікавити їхня позиція. Це представники країни-агресора. Неважливо там, де вони живуть, там, де вони працюють, ще що-то. Ні, це представники країни-агресора.
От як все-таки, знаєш, от, Ладі, тобі, ти як британіст розумієш, я думаю, цю аналогію, як ніхто. От як все-таки Індії, наприклад, повезли, що вони так далеко фізично від Британії, а? А то би вони досі, напевно, BBC дивилися. В Індії. Ну, зараз вже Британія перетвориться на Індію і Пакистан, так що... Ні, да я вони вже ближче нікуди, так. Да. My friend, you know, it's a historical very good rehearsal because, you know, in this situation, India got very, Britain got very many glue for the India. It's a very important thing, you understand this, Mr. Єгор? Я думаю, знаєш, от якщо порівнювати Західні імперії і Російську імперію, то на Заході все одно вони намагалися робити якусь реально цивілізаційну місію на тих територіях, хоча зрозуміло, що це супроводжувалося репресіями і багато чим неприємним. Але чомусь же ж вони вимагають репарацій за щось. І якраз оце західне уявлення про цивілізацію, що от ми там, не знаю, побудуємо дорогу в Африці, чи ми там побудуємо школу в Африці, це там змінить їхнє життя на краще, вони будуть знати там англійську мову, чи французьку мову, чи голландську мову, але... Зараз якби вони постали перед іншим вибором, що от ми вибачаємося за колоніалізм, але що далі? Тобто історія вона ж не чорно-біла, що хтось дуже добрий, а хтось дуже поганий. Воно все перемішане і якраз, думаю, ці західні еліти, західні суспільства, вони... Західні еліти, вони сприймали росіян як своїх, так само, як імперську націю, і ті ж самі американці в 19 столітті, вони бачили їх як колег по тому, щоб там принижувати Китай, наприклад. І Китай, китайці про це не забули, і нинішня якраз агресивна політика Китаю в світі – це наслідок, це така помста за століття приниження. І зараз якраз, ну, вони, можливо, не до кінця розуміють, чому воно так відбувається і що зараз робити. Але це дуже цікава тема, яким чином ці всі імперські стереотипи, вони впливають на сучасну світову політику, тому що колись там філіппінок виставляли в США там 100 років тому, як там мавпичок у зоопарку, а філіппіни зараз є одним з ключових союзників США в Південно-Східній Азії зі стримування китайської загрози. І багато там філіппінців переїхали до США, до Британії, на Захід, щоб там отримати вищу освіту. І це дійсно впливає на їхній світогляд, бо вони, я думаю, все одно нічого не забули. І тут, знаєш, в мене як історика є просто таке бачення, що ми маємо описувати це з різних сторін. Ми не можемо щось приховувати або щось прикрашати. Якщо воно було, це було. І зараз якби наше основне завдання – показати, що Росія є загрозою для всього світу і що попри там всі ці романтичні уявлення про Толстоєвського, Росія має бути принижена і їй має бути завдана поразка. І що це в інтернеті. Russia small again. Хоч раз в житті Володимир Олександрович вийшов в правильній футболці. І то не його, звісно, була, ну менше з тим. А я скажу до тебе, що ми все маємо казати завжди, як є. І є тільки одна правда. Є тільки один ідеальний народ. Ідеальний, з усіх боків. Який ніколи ніякої фігні, ніякої, ми любимо фігні, ніякої фігні не робимо ми, як писав теж Лесь Подрів'янський. Це, звісно, українці. Ми ідеальні, друзі. Ми навіть в туалет ходимо, як, пробачте, бабочками. Ну, Єгоре, треба ж все-таки правильно закінчувати, правильними наративами нашого з тобою спілкування. Ну, ідеальний народ. Що ж нас так гноблять, тільки одне питання? Тут треба трошки подумати, мені здається, на цей рахунок. Може, тому що ви в Ютубі фігню дивитесь і хороших русських до сих пор. Просто just think about it. Єгор Брайлян, аналітик, публіцист, науковець і журналіст. Дякую тобі дуже за розмову. А ви, друзі, жарти жартами.
Але просто знайте, що те, що ви споживаєте не тільки в плані їжі, але в плані інформації, вас не менше формує потім. І не дивуйтесь наявності якихось коричневої субстанції в ваших думках і голові. Ви самі це тягнете собі до рота. До зустрічі!